Новий рік неможливо уявити без ялинки. Щороку ринок переповнений різними зеленими красунями на будь-який гаманець та смак. Купити натуральну чи штучну – особистий вибір кожного. Звісно, настояще, щоб в лісу такою. А чому саме? Ну, природне, живе. Хороше, ну, пахне її, а так, що іскусственна хімія. Ми іскусственно ставимо. Так би берегом природу. Передаємо перевагу більше іскусственним, щоб зберігати озеленіння в Україні. Живі. А чому? Ну, тому що запах звичайний. Які ялиночки ви перевагу віддаєте? Штучні чи натуральні? Штучні. А чому? Щоб ёлки не сипалися. Я привез яцька з Сколов. І посадили ёлочки красиві. І во дворі пушисті, нарядні гірлянди. У місцях, де зазвичай продають ялинки, поки що порожньо. Хоча кілька локацій по місту ми все ж таки знайшли. Продавців поряд немає, але сторож каже, ціна не вища, ніж минулого року. А скажіть нам, будь ласка, от за якою ціною ви продаєте їх? Я не хазяїн, вони десь уїхали, я не поставили, вони десь поїжджали, хлопці, не знаю. Ну, приблизно. Ну, 100 гривень. Вартість новорічної красуні залежатиме від її висоти та пишності. Ми помітили, що ялинки мають трохи жовтувати забарвлення. Наш співрозмовник пояснив – це наслідок досить засушливого літа. А ще у цьому місці кожне деревце має спеціальну бірку зі штрих-кодом. Люди купляють бірочки, цепляємо, люди йдуть з бірочками. Кажуть, де купили ялочку, ось бірочка є, що не ворована, нічого. До речі, у такому чипі зашифрована уся інформація про дерево. Зайшовши на сайт Державного агентства лісових ресурсів, за цифрами штрих-коду можна дізнатись, де та хто виростив новорічну красуню та до якого виду вона належить. Ми перевірили, ці ялиночки, наприклад, приїхали до нас із Чернігівської області. А от за продаж нечипованих дерев доведеться заплатити як мінімум 500 гривень штрафу. На відміну від натуральних, штучні ялинки появились у продажу ще наприкінці листопада. Від вибору розбігаються очі. Продавці запевняють, товар абсолютно безпечний. В основному вони сертифіковані, хоча по українському законодавству цей товар не підлежить обов'язково сертифікації, але якщо ви спросите сертифікат, це вже буде гарантія качества, гарантія того, що товар изготовлен из экологически чистого материала. Что касается ценовой политики, ну, от настольных елочек до самых огромных на это может стоить от 90 гривен и до 3500. Самые разные елки, сосны. Подобрать можно в зависимости от интерьера, от размера помещения, в котором это будет ставиться. До Нового року залишилось 19 днів, тож час на те, аби визначитись, яким деревцем прикрасити свою оселю, у покровчан ще є.